вами Настя Котенко і другий випуск Арсенал Батл Шоу. Сьогодні, як і минулого разу, у непростому інтелектуальному батлі зійдуться гравець білоцерківського Арсеналу та болівальник команди. Нагадаємо, що гостем нашої попередньої програми став голкіпер Арсеналу Сергій Русан, який у нелегкому двобої приніс своїй команді перемогу. Перемогу отримав Сергій Русан. Відтак на цю хвилину рахунок батлу 1-0. Як же буде цього разу? Окрім того, Сергій Русан поставив питання нашим глядачам. Тож давайте нагадаємо це запитання. Хто із всемирно відомих вратарів стався тим, що не відбивав пенальті, але сам їх і забивав? Ще раз послухаємо правильну відповідь. Хосе Луїс Чоловік. І познайомимося з переможцем та привітаємо його. А у нашому другому батлі візьме участь півзахисник Арсеналу. І без перебільшення, один із улюбленців публіки – Джамаль Кезалатеш. Джамаль Алі Кезалатеш, півзахисник, 20 років. Народився 14 березня 1994 року. Вихованець київського футболу. У білоцерківському Арсеналі Джамаль перебуває з липня 2013 року. Автор дебютного м'яча ПФК «Арсенал Київщина». Неодружений. Хобі – настільний теніс, боулінг. Мріє – дебютувати в національній збірній Туреччини. Мархабан, Джамаль. Мархабан. Насалсин. Їм та шекири дирим. Все насалсин. Бендеїм. Все. На цьому моє знання турецької мови вичерпано. Спасибо, но мне все равно было приятно пообщаться на родном языке. В Арсеналі ти граєш близько року. Чи встиг ти за цей час оглянути Білу Церкву? Ну, если честно, не особо, потому что постоянные тренировки не дают возможности узнать больше о городе. Тоді я запрошую тебе на оглядову екскурсію Білої Церкви. Ти згоден? Да, с удовольствием. А якими мовами ти взагалі володієш? Ну, обычно на русском общаюсь, український знаю, турецький, звісно ж. Ну і англійський знав би, якщо б не прогулював по школі. Ох, ти прогульщик. В школі добре навчався? Ну, так. Ні туди, ні сюди. Середня, ну, много прогулював, звісно. Ну, я так зрозуміла, з інтелектом в тебе все добре. Ну, более-менее. А де і коли розпочиналась твоя кар'єра? Ну, в Києві в дитинстві в Зірки грав. Потім вже так вирос там до 16, а потім вже так в Білу Церкву сюди попав, поэтому. Як виник варіант з Арсеналом? Ну, ми грали за команду Володарка, і після цього у нас створилась команда Арсенал. І так, поэтому і так вийшло, що зараз тут. Ну що, Джамаль, ми будемо розпочинати батл? Да, давайте почнемо, перевіримо мій інтелект. Чи знаєте ви таку команду, як Арсенал Київщина? Да. Це білоцерківська? Да. Правильно. Чи знаєте ви такого гравця, як Джамаль? Ні, на жаль, гравців не знаю. Я б хотіла вас познайомити з ним. Я Джамаль. Привіт. Вас як звати? Євгеній. У нас в суботу гра 17 числа, 18.00, Савка Карловка, на трудових резервах. Приглашаю вас і вашу дівчинку, жену. Спасибо, прийдем. А, ні, вибачте, не знаю. Я б хотіла вас познайомити з ним. Не знаєте. Я б хотіла вас познайомити. Ні, не знаю, не місцевий. Джамаль. Дуже приємно. Приходите, если у вас будет время, у нас суббота и раз, 17 числа, 6 часов. Не знаю. Я в Білій Церкві учусь недавно, так що. Я хотіла вас познайомити з футболістом цієї команди. Та чи знаєте ви таку команду, як Арсенал Київщина? Знаю, була декілька разів на їхній матчі. Добре, а чи ви знаєте ви такого гравця, як Джамаль? Ну, чула, вроді він виступає під 14 номером. Ой, добре, це правда, що він виступає під 14 номером. Я б хотіла вас познайомити. Добрий день. Дякую, що знаєте нас. Я Джамаль. Чи б не хотіли ви прийняти участь в нашому батлі?
Можна спробувати, да. У коробці 25 кокосових горіхів. Мавпа стягнула всі горіхи, крім 17. Скільки горіхів залишилося в коробці? 25, мабуть. Скільки рідко? Яких камінців немає в морі? Сухих. Яких камушек? Не знаю. Водяних. Назвіть столицю Польщі. Це Варшава. Варшава. Яке колесо у автомобіля не крутиться під час руху? Про скільки дубків на горі співається у відомій українській пісні? Про два. Два. Хлопчик йде зі школи додому 30 хвилин. За скільки хвилин цю ж дорогу пройдуть три хлопчика? Так само. За таке ж час. Чиї пальчики нагадує один із сортів винограду? Дамські. Чиї пальчики? Так. Не знаю, чи. 5 биків на добу дають 10 літрів молока. Скільки молока на добу дадуть 10 биків? 20. 5 биків дають 10 літрів молока, да? 20. А, бики ж не дають молока, точно. Хто зображений на 200-гривневій купюрі? Не помню. 200? Це Леся Україна. Так, 200 нету, по-моєму. А, 200, 100. Так. 50 – це Грушевський, 100 – Тарасович. А, Леся Українка. Яке болото, згідно з відомим крилатим виразом, хвалить кожна жаба? Тихом болоті, да? Черті водяться, ні? Не то? Сьогодні в нашому батлі перемогла болівальниця. Це Таня! Ми вас хочемо нагородити медалькою. Давайте я, наверное, це зробимо. Поздравляю. Все, ждемо вас в суботу. Отже, рахунок у нашому батлі зрівняно 1-1. А тепер запитання від нашого гостя програми. Так как мне близки и Украина, и Турция, я хотел бы задать следующий вопрос. Когда в последний раз играли сборная Украины и Турции, и как завершился этот поединок? Правильные відповіді давайте на официальном сайте BC.TV. На переможця чекає индивидуальный приз от Джамаля. До наступних встреч и до наступного батла! Бай!